Упродовж січня на Хмельниччині, як і в країні загалом, триває монетизація пільг і субсидій. Перший її етап – це тема дня. Про подробиці і нюанси нового алгоритму виплат будемо довідуватись у начальника управління Департаменту соціального захисту населення Хмельницької обласної державної адміністрації Вадима Маруняка і заступника начальника обласного управління Ощадбанку Людмили Войтенко. Добрий вечір. Доброго вечора. Вітаємо всіх. Ми з Оксаною Фіновською працюємо для вас наживо і запрошуємо долучайтеся до розмови. Пане Вадиме, одразу окресліть, кого стосується цей перший етап монетизації? Ну, відповідно до постанови Кабінету міністрів України, яка набрала чинності 1 січня 2019 року, програма монетизації буде стосуватися тих громадян, тих сімей, які вперше будуть звертатися за наданням субсидії з початку цього року. Тобто таким громадянам необхідно при зверненні в органи соціального захисту населення заповнити відповідну заяву, як і було раніше за старим порядком, а також декларацію про доходи та майновий стан. Крім того, обов'язковою є умовою про те, що громадяни зазначають номер мобільного телефону, одного мобільного телефону, одержувача субсидії, який має бути унікальним. Відповідно, за таким номером не може бути будь-хто із, скажімо так, інших членів сім'ї отримувати житлову субсидію, вже десь попередньо десь зазначивши цей номер телефона. От. І, в принципі, оце все набір документів, які на сьогоднішній день необхідно подати таким громадянам. А те, що стосується не субсидіантів, а людей, які мають пільги на житло, мають шанси потрапити в цей перший етап теж ті, хто отримує ці пільги тільки з 1 січня? Ні, мова йдеться тільки за одержувачів житлової субсидії. Ага. Тобто ті сім'ї, які будуть звертатися з 1 січня цього року за наданням житлової субсидії. Щодо пільг, то це буде наступний, скажімо так, етап, наступний крок програми монетизації, яка також буде передбачати, що на певному етапі ми будемо також нараховувати, ми і нараховуємо зараз сьогодні пільги за житлово-комунальні послуги, і відповідно будемо відшкодовувати, напевне, якщо говорити про ту інформацію, яка на сьогоднішній день є, будемо відшкодовувати безпосередньо кошти пільговику. Ну, це буде... То пізніше. Сьогодні ми про перший етап, це того не стосується, так? А окресліть, будь ласка, ще алгоритм от відшкодування в грошовій формі. Ну, власне, я хочу зазначити, що будь-яких змін в порядку призначення житлових субсидій, які діяв до 1 січня 2019 року і з 1 січня вже от на сьогоднішній день, його будь-яких змін не відбулося щодо самої процедури призначення житлової субсидії. Єдине, що, якщо ми будемо говорити про ті зміни, які набрали чинності, які будуть застосовуватися вже, і які будуть стосуватися цих громадян, ну, це, скажімо так, робота управління соціального захисту населення, яке щоденно має облікувати ці заяви, по яких звернулися сім'ї за наданням субсидії, скласти відповідний реєстр і, скажімо так, вирішити питання, призначити житлову субсидію або прийняти відповідне рішення щодо, скажімо так, розгляду питання на комісії або відмовити, якщо по розрахунку або з тих чи інших причин субсидія не призначається. Відповідно, всі справи, по яких буде здійснено призначення житлових субсидій, всі дані будуть передані Міністерству соціальної політики України, яке в свою чергу буде інформувати акціонерне товариство «Ощадбанк» про те, що такі громадяни є одержувачами субсидій для того, щоб банк зміг присвоїти відповідні облікові записи цим громадянам. Відповідна інформація буде повертатися до управління соціального захисту населення, місцевого управління. І от в цьому і є суть, скажімо так, оцього алгоритму призначення житлової субсидії. Щомісячно до 5 числа, скажімо так, до 5 лютого, найближчий у нас період буде, управління соціального захисту населення буде подавати реєстри одержувачів житлових субсидій, яким ця субсидія буде призначена, і відповідно зазначати облікові записи. Також ця інформація буде надаватися Міністерству соціальної політики, яке потім буде здійснювати фінансування сум по цих житлових субсидіях. Тобто на сьогоднішній день в державному бюджеті передбачено взагалі
55 мільярдів гривень для фінансування програми житлових субсидій на 2019 рік, із них 31 мільярд буде фінансуватися за рахунок коштів держбюджету, які передбачені на житлові субсидії для тих громадян, яким ми, скажімо так, призначили їх в опалювальний період 2018-2019 року, тобто до 1 січня. А у нас таких 144 тисячі отримують житлові субсидії. Інших 22 мільярда буде фінансуватися безпосередньо по новій програмі Міністерством соціальної політики шляхом перерахування коштів на акціонерне товариство «Ощадбанк». От вперше в схему субсидій вводиться «Ощадбанк». Скажіть, пані Людмило, чи треба субсидіантам йти до вас і відкривати рахунки, чи вчиняти якісь інші дії? Ні, в жодному випадку. Громадяни, яким буде призначена субсидія в поточному році, починаючи з 1 січня, як вже повідомили на даному ефірі, вони будуть отримувати цю субсидію, вона буде обліковуватись на їхніх персональних облікованих записах. Щомісячно такі реєстри будуть формуватися на рівні Мінсоцполітики, передаватися в Ощадний банк. Ці персональні дані будуть ретранслюватися як до установ соціального захисту населення, так і, власне, до підприємств, надавачів комунальних послуг, для того, щоб вони потім змогли надавати відповідну інформацію Ощадному банку про розмір нарахувань, для того, щоб банк міг здійснити свою функцію по перерахуванню призначеної субсидії громадянам, вже безпосередньо до надавачів послуг. В Ощадбанку збільшується кількість працівників? Чи тільки навантаження? Ні. Додається робота. Ощадбанк не вперше виконує державні програми. Ми маємо великий досвід у цьому. Тому, я думаю, тут все буде працювати як злагоджений механізм. В області вистачає філій для того, щоб виконувати ці На сьогодні мережа установ Ощадного банку Хмельницької області налічує 59 установ. Цього є достатньо. Так, звичайно. А банк отримає комісію за обслуговування цих рахунків субсидіантів? Головне для субсидіантів, для них це абсолютно безкоштовно. Жодних додаткових комісій для громадян за перерахування цих коштів, чи потім після 1 червня, коли, власне, кошти будуть зараховані, зекономлені кошти будуть зараховані на їхні рахунки, вони сплачувати не будуть. Це мають окремі бути рахунки, так, на які будуть зараховуватися кошти? Вони будуть відкрити автоматично. Після того, після 1 червня, коли закінчиться перший етап, опалювальний період, і ці кошти зекономлені будуть зараховані на поточні рахунки фізичних осіб. Ці рахунки автоматично відкриваються для всіх субсидіантів чи лише для тих, в кого видно, що вже є зекономлені кошти? Лише для тих, в кого будуть кошти, які необхідно буде перерахувати. Пане Вадиме, скільки людей з 1 січня вже звернулися за субсидіями і відтак претендують потрапити в цей перший етап? Ну, поки що, от станом на 22 грудня, ми фіксуємо близько 3 тисяч звернень по області сімей, які звернулися з наданням субсидії, і відповідно вони будуть включені в цю процедуру, яка передбачає сьогодні цей механізм. Тобто управління, Міністерство соціальної політики, перерахування коштів відповідно, і потім наступна сплата за житлово, сплата за послуги з цих коштів, ті кошти, які будуть перераховані субсидіанту, будуть перераховуватися сума субсидії на підприємства, які надають послуги відповідно. І при економії, скажімо так, послуг, економному споживанні тої чи іншої комунальної послуги, на рахунку буде накопичуватися певні залишки, які потім вже будуть монетизуватися і окремо залишатися на рахунках субсидіантів. Пані Людмило, коли очікуєте перших надходжень від держави, чи, можливо, вже є ці кошти? Ні, коштів ще немає. Діючий порядок передбачає, що фінансування здійснюватиметься в місяць наступний за звітним. Тобто субсидії, які будуть призначені, які будуть в січні місяці, вони будуть профінансовані в лютому. До 13-го числа підприємства мають надати відповідні реєстри з загальними нарахуваннями. Від Мінсоцполітики ми отримуємо інформацію про розмір призначеної субсидії. І саме в цих розмірах кошти будуть перераховані підприємствам, які підпишуть з банком відповідні договори, приєднаються до публічного договору. А чи може бути таке, що людина відмовиться, не погодиться, наприклад, на те, щоб її компенсовували в грошовому вигляді субсидії, а її влаштовує так, як раніше отримувала вона субсидії? Ні, однозначно, порядок сьогодні передбачений для всіх, хто звернувся, да, і тому, ну, в принципі, людині не є сьогодні таким важливим питанням, хто буде
фінансувати ту призначену житлову субсидію. Чи це здійснюється, як і на сьогоднішній день, за рахунок коштів субвенції через місцеві бюджети, да, відповідно, там управління перераховує кошти на підприємства, які надають послуги, або це буде здійснювати банківська установа. Тобто банківська установа безпосередньо буде перераховувати кошти цим підприємствам. Тобто мінує оцю таку, скажімо, ту схему, яка, по якій ми працюємо і працювали раніше, відповідно, по якій фінансувалися видатки місцевих бюджетів, які на пільги і житлові субсидії. Тобто, ну, сьогоднішній день є такий відповідний порядок, механізм передбачений постановою, і такі розрахунки здійснюються. Але ці розрахунки, вони трошечки, скажімо так, трудомістки, мають певні схеми, які, скажімо так, пов'язані з тим, що кошти певний період проходять, певні етапи, скажімо так, Міністерства фінансів, обласне казначейство, місцеві казначейства, управління соціального захисту, і потім вже доходять до підприємств, які надають житлово-комунальні послуги. Тут безпосередньо спрощений механізм, відповідно, управління місцеве, Міністерство соціальної політики, і безпосередньо вже йде зарахування коштів на банк, який буде сплачувати за надані житлові субсидії підприємствам, які надають такі послуги. Тобто, схема звужується, скажімо так, є ймовірність того, що кошти будуть скоріше надходити на рахунки підприємства, це дасть змогу їм, скажімо так, нормально функціонувати і надавати відповідні послуги. А скажіть, чи вже налагодили от обмін інформацією, там синхронізували дані між цими структурами Мінсоцполітики, Ощадбанком і управліннями? Ну, ми маємо на сьогоднішній день відповідні програмні продукти, відповідний реєстр, який будемо подавати міністерству. Далі вже, скажімо так, колеги будуть працювати на центральному рівні, да, будуть надавати ці облікові записи. В принципі, тут складності, особливої складності немає. Ми не вбачаємо тут якихось таких моментів, які могли би унеможливлювати, скажімо так, проходження цих коштів від, скажімо так, від держави до надавача послуг. Людина буде задіяна в цьому процесі, скажімо так, уже в кінці опалювального періоду, коли залишки будуть зекономні кошти відповідні, залишки субсидії, ще раз підкреслюю, не використані, будуть лишатися в них на рахунках, от тоді вже людина безпосередньо зможе розпоряджатися цими коштами. Тобто залишками може розпоряджатися. Людина грошима, живими отримує ці залишки, так? Да, але після закінчення опалювального періоду. Так, а скажіть, чи можливо таке, що коли людина зекономлені кошти отримує, то при наступному нарахуванні її субсидії, ну, це буде враховано і їй на таку ж суму менше нададуть субсидії? Ні. Не буде, так? Цього варіанту зараз ми не розглядаємо. В минулих роках, скажімо, до 2010 року були такі моменти, коли ми фактично обліковували інформацію про фактичне споживання тої чи іншої послуги, скажімо так, природнього газу, на опалення в тому числі. От. І тоді вже на наступний період опалення ми назначали субсидію з урахуванням отого фактичного споживання. На сьогоднішній день ми діємо відповідно до соціальних норм, соціальних стандартів, які передбачають надання житлово-комунальних послуг. Відповідно, по ним розраховуємо субсидію, ну і, скажімо так, враховуючи і доходи громадянина, обов'язково, доходи сім'ї. А надалі вже, в принципі, людина може, скажімо так, зекономити, і відповідно кошти економії будуть монетизуватися. Пані Людмило, кошти акумулюються на рахунках, а як людина може відстежувати їхній рух? Власне, для цього їй потрібно зателефонувати на контакт-центр Ощадного банку безкоштовно з будь-якого стаціонарного телефону чи мобільного телефону за номером 8 800 210 800, і вона отримує вичерпну інформацію про те, який залишок субсидій, скільки нараховано, скільки перераховано. Крім того, Ощадний банк бере на себе зобов'язання щомісячно до 20-го числа інформувати громадян, які отримують субсидії, шляхом надсилання їм смс-повідомлень. Власне, для цього і потрібен той унікальний номер мобільного телефону, без якого неможливо створити персональний обліковий запис і потім надавати інформацію вичерпну. Ви знаєте, я от тільки що уявила бабусю під 90 років, яка живе далеко в селі і або не має мобільного телефону, або не знає навіть, як прочитати смс. От як вона може дізнатися? Ну, справа в тому, що в будь-якому випадку здійснюються платежі за комунальні послуги. Тому той сама бабуся, вона ж все рівно сплачує, або хтось за неї сплачує кошти за ту саму електроенергію,
за природний газ і так далі. Інші там послуги, які отримує сім'я, яка отримує субсидії. Тобто людина, я думаю, що вона володіє інформацією про те, скільки їй необхідно сплатити, а при цьому буде володіти інформацією, що їй призначена субсидія. В неї повинно бути повідомлення, коли ми призначаємо субсидію, кожному одержувачу надається повідомлення про призначення житлової субсидії, і там відповідні суми субсидії, вони розраховані і позначено по кожній послузі, на яку надається. А буде пріоритетність оплати комунальних послуг? Ну, щодо пріоритетності, то прорахування коштів буду здійснювати, значить, через Ощадбанк, і пріоритетність визначена в порядку положення. В самому постанові, да. Це в першу чергу буде фінансуватися послуга з теплопостачання, теплопостачання, користування природнім газом на опалення, це йде черговість, електроенергія, опалення електроенергію і споживання електричної енергії. Ну і відповідно вже водопостачання, водовідведення і так далі. Тобто набір послуг. Єдине, що я хочу зазначити, що послуга з управління, яка надається на управління житловим будинком, ну, скажімо так, колишня наша квартплата, будемо її називати, да, яка надавалася раніше, ця послуга, скажімо так, перерахування коштів по цій послузі здійснюватися не буде на підприємства, які надають послуги з управління з управлінням житловим будинком. Тобто оця іменно одна послуга, яка не буде, скажімо так, субсидія на нього буде надаватися, але здійснення перерахувань підприємством не буде проводитися. Це підприємство, яке ОСББ, скажімо так, наше. От. Тому людина має за цю послугу самостійно сплатити, але кошти субсидії будуть, скажімо так, перераховуватись на інші послуги, в тому числі на теплопостачання. Складновато. Тут складновато, так. А скажіть, момент, оці кошти, за ті послуги, на які не розповсюджується субсидія, так люди за них сплачують так, як і раніше, де їм зручно? Чи все Ощадбанк? Безумовно, громадянин може обрати будь-який зручний для нього спосіб оплати комунальних платежів. Наразі Ощадбанк пропонує широкі варіанти оплати. Це можна звернутися у відділення, проплатити в касі, проплатити дистанційно, використовуючи наш мобільний додаток Ощад24/7, чи здійснити оплату в інформаційно-платіжних терміналах, яких також є достатня кількість, як у відділеннях, так і в місцях, навіть в надавачів комунальних послуг. І маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір, ми вас слухаємо. Субсидію насчитували, на всю от газка котельня дає. Наприклад, положено там 100%, а субсидію насчитали тільки 75%. Пенсія в мене 1770 було десь в грудні, бо всі щитували 170. А за котельню платити, за труби, 1822. Це майже більше на 100 гривень, чим моя пенсія. Як це зрозуміти? Дякую вам за питання, пане Вадиме. Ну, в даному випадку, якщо людина зареєстрована одна, і при розмірі пенсії в 1700 гривень, плата за житлово-комунальні послуги, в тому числі опалення, весь набор, скажімо так, послуг не буде перевищувати, ніж 200 гривень в даному випадку. Тут, що людина зазначила, що в нас сплачує 1800 за лише тільки опалення, а тут треба, значить, мати додаткову інформацію, на яку можна було б опертися. Зокрема, значить, хто ще зареєстрований на цій житловій площі, який має певні види доходу. Тобто інша людина, там, інша сім'я, можливо, да. Тому, враховуючи доходи всіх зареєстрованих, скоріш всього, що призначили субсидію, ну, тут 75%, не можна сказати, що там 75%, певний розмір субсидії є. Він призначений, але він, скажімо так, обов'язкова плата також визначена і певний розмір становить. А при призначенні житлової субсидії громадянам, яким вона надавалася у 2018 році, зобов'язані сплачувати обов'язкову плату.
Тобто ту, що ми тушу визначили. Говорить про обов'язкову плату? Ні, вона говорить про фактично... з'ясувати це питання? Можна звернутися можна звернутися до... Бо дійсно не можеш перевищувати за одну послугу ціна, перевищувати... Да, але слід враховувати ще інших членів сім'ї, хто там зареєстрований. Якщо вона зареєстрована одна, звичайно, такого бути не може. Це однозначно. Зрозуміло. Торік, ви пробовували монетизацію частково, так? Людям повертали кошти за зекономлений газ. Скільки і скільком повернули? Да, ми вже два роки працюємо над, скажімо так, втіленням цієї програми, одного із етапів цієї програми. І ми вже у 2017 році проплатили більше 61 мільйона гривень 95 тисяч наших громадян, які після, після закінчення опалювального періоду зекономили суми субсидії, яка надавалася на опалення. На опалення природнім газом, виключно на опалення природнім газом і на опалення електроопалення. Тобто фактично монетизувалися дві послуги, але в межах 100 кубічних метрів природнього газу і 150 кВт електроенергії. Тому, скажімо так, люди також є певне, скажімо, висловлюють своє незадоволення, оскільки він зекономив. Вибачте, я вас призупиню, бо маємо телефонний дзвінок, ще послухаємо. Добрий вечір, слухаємо вас. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка, ми вас чуємо. Скажіть, будь ласка, я платив завжди, платив за комунальні послуги в Приватбанк, а зараз куди платити? Дякую, ми вже про це говорили. Прошу вас коротко озвучити, пані Людмило. Оплачувати комунальні послуги громадяни можуть в будь-якій банківській установі, яка їм до вподоби. Також Ощадбанк перераховує тільки ті кошти, які зараз мова йде про оплату субсидії, власне, коштів субсидії. Прошу, ви не договорили, пане Володимире. Да, тому людина чи сім'я, скажімо так, зекономила певну суму субсидії на опалення, яке монетизувалося раніше, але ми їм лише вернули кошти в еквіваленті 100 кубічних метрів природнього газу, зокрема, це 697 гривень. А у нього, скажімо так, зекономлена субсидія була понад 2 тисячі, понад 3 тисячі. Тому, звичайно, людина в повній мірі не відчула цю економію свою, яку вона, скажімо так, економно використовувала, да, і таким чином зекономила ці кошти субсидії. Але ми тепер лише має там людина відчути. От тепер вже міняється механізм і відповідно і всю суму для того, щоб заощаджувати, щоб дійсно економити. І лише ми монетизували, я ще раз підкреслюю, дві послуги. На сьогоднішній день буде монетизуватися всій спектр комунальних послуг, от в тому числі водопостачання, водовідведення, подача гарячої води і так далі. Тобто на кожному етапі людина може економно споживати, зекономити і відповідно в кінці опалювального періоду, станом на 1 червня, ці кошти можна буде використати на свій власний розсуд. От. Ну і в кінці хотів би також зазначити, що є сьогодні певні зміни до механізму, скажімо так, виплати субсидії тим громадянам, яким ми призначили її в минулому році. Тобто у нас сьогодні по області користуються житловою субсидією близько 145 тисяч сімей. Тобто ці сім'ї, які її почали отримувати з жовтня, з листопада, з грудня минулого року. Тому є сьогодні певні напрацювання, є певні, скажімо так, доручення про те, щоб всім цим субсидіантам проплатити з 1 березня поточного року суми субсидій безпосередньо на їх рахунки або через підприємства Укрпочти або через відповідні банківські установи. Ну, поки що цей механізм, скажімо так, він розроблений, наскільки мені відомо, прийнятий. Але докладніше, я думаю, що це буде тема наших наступних передач. Так, ця інформація зовсім нова, це ж зміни тільки сьогодні вносились, так, на уряді. І сьогодні ми говорили про перший етап, а монетизація відбуватиметься у три етапи. Подивіться терміни. З 1 січня участь у монетизації пільг і субсидій беруть сім'ї, які звернуться за допомогою вперше. З 1 травня монетизація торкнеться тих, хто отримує субсидію чи пільгу вже багато років, в тому числі користується допомогою в літній період.
А з 1 жовтня запрацює повномасштабна монетизація, коли кожен, хто є одержувачем житлової субсидії, отримуватиме за результатами опалювального сезону готівкою все, що було заощаджено. Про перший етап поговорили нині, буде ще два, відтак як мінімум два приводи нам зустрітися в цій студії ще. Наразі дякую вам, шановні глядачі і слухачі. Щасти вам!